Так, взяв я піцу в цьому McDonald's Pizza Express. І тепер виїжджаю на доставку. Це ще один різновид доставки, коли піцу возиш. В принципі, з піцею возиться достатньо просто. Тільки до цього треба отримати, ну, не обов'язково, але краще мати сумку для перевозки піци. Тому що вони дають гарячу і бажано її теплою довезти. Я зараз буду їхати більше 11 хвилин. Звичайно, що вона встиває. Так от, про недоліки. Це те, що багато їздиш. Зараз мені треба 11 хвилин знову їхати. На вихідні легше трошки, звичайно. Їздить, тому що бізнес не працює. Основний бізнес не працює. І на дорог машин мало, але як коли. Вчора вечором суботу, сьогодні неділя, було повно, тому що всі їхали з різних видів відпочинку. Ще недолік, тому що багато їздить, в чому? Зараз покажу. В принципі, зрозуміло, що в США треба дотримуватися всіх правил, в тому числі максимальної швидкості на дорогах. Вона тут варіюється в населеному пункті дуже сильно. Ну, але все рівно знає, що зараз треба 40. І от вам приклад. За мною їхав, він мене обігнав, тому що він не може 40 миль в час їхати. Це максимальна дозволена швидкість тут. Зараз другий буде обганяти. Там, правда, вже світофор включився. Да, не встигне обігнати, вже тормозить зліва. Але в будь-якому випадку буде обганяти далі. Ну, тобто він вже на іншій полосі, тільки об'їде мене швидше. І так весь час. Тобто, цілий день їздиш, а зрозуміло, що якщо 8 годин хочеш активного часу, то їздиш більше. І цілий день тебе або ззаді підпирають, або обганяють зліва-право. І всі вони швидко їдуть. І, як правило, це теж дуже уважно треба бути, коли переходиш з одного і полосі на іншу. Ну, от зараз, дивіться, стартую. Так, щоб набрати 40 миль, да? Зараз я буду їхати до... Вже 40 миль їду в час, мене будуть обганяти. Дуже рідко бачиш водіїв, які, так як і я, дотримуються ліміту швидкості. Ну, бачите, ця автомобіль обігнав. Ну, він ще якось по-божески обганяє сьогодні. Мабуть, у нього настрою сьогодні нема. Або наоборот, хороший настрій. От. Як правило, вони обганяються на хорошій швидкості. Далі. Про експлуатацію. Звісно, мені платять ще суму оплати входить. Ладно, поїду я. На червоний тут правий поворот можна здійснювати. Сума оплати входить компенсація за кілометр, який проїжджаєш в активний час. Навіть не так. Вони, коли дають, присилають ордери, ти приймаєш, там написано, скільки миль, ну, треба буде проїхати до точки, де береш доставку.
і до там, де віддаєш цю доставку. От. Зразу вказують там, до десятих милі там 5 і 1 десята милі, наприклад. Більше ти їдеш, чим менше, вже не важливо. Вони заплатять тобі за 5 і 1 десяту милі, в моєму прикладі. Але виходить, що так, що я в два рази більше наїжджаю. Я вже багато разів провіряв. Наїжджаю в два рази більше. Чому? Тому що я 5 і 1 милі туди зроблю. А потім повертаюсь на свою точку, звідки я виїхав. Тобто я скажімо, вдома приймаю замовлення, і звідси рахуються милі там, ну скажімо, одна миля до магазину або фастфуду, і 4,1 милі завезти. Все. От мені стільки заплатять, то там по їхньому тарифу. По тарифи не буду зупинятися. А от що те, що я 5,1 миль назад приїду додому і знову чекати буду, це мені не платять. От. І знову ж таки, наїжджаю в два рази фактично більше. Буває, звісно, більше, ніж в два рази, тому що думаєш, ну давай з'їжджу на цю точку, стану, постою, нічого немає, приходиться вертатися, тому що довго на точці не будеш стояти цілий день. Дома то хоч щось робити можеш. А от на точці довго не постоїш. Ну зараз, дивіться, я от їду. Тут швидкісний режим максимальний 45 миль в час. А вони все рівно будуть обганяти. Зліва от цей обганяє. Просто автомобілів зараз мало. Робота в Дордеші – це робота, коли більш нічого немає. Хоч якось я зустрів американця, він настоящий, як американець, як я називаю, ну тобто громадянин і білий. Він, правда, на Убері. Ну це приблизно де те ж саме працює. Через Убер. Я питаю, скільки ти так працюєш? Він каже, я вже 4 роки працюю. Я говорю, тобі цього вистачає? Ну, я займаюсь іншими справами, які теж мені дохід дають. То те, і плюс Uber. От так американці заробляють гроші. Ну, і він каже, ну, не те, що він задоволений, а він, йому цьому зараз вистачає. Тобто він працює і в комплексі з іншими підробітками поки що задоволений. Поки я їду, ну вже 4 хвилини ще залишилось їхати. Показує таймер. Так що, продовжу про недоліки. Багато їздить. Звісно, машина зношується швидше, багато миль наїжджаєш. Звісно, сильно втомлюєшся. І знову ж таки, повертаючись до часу, в мене в середньому виходить так, щоб заробити 8, скажімо, активних годин, які вважаються робочими по Дордешу. За день це треба потратити на цю роботу від 2 до 1,5 рази. Ну, тобто, якщо 2 – це 16 годин або 12. З 16 до 12 годин кожного дня витрачаєш на цю роботу. Ну і порахуйте, якщо ви 8 годин ще спите, 16, ну все, більше нічим займатися. Інколи воно менше виходить, скажімо, до півтора, але це в такі активні дні. Скажімо, чого я зараз в неділю працюю, в суботу, в неділю? Тому що це тут більш активно замовляють вони, замовники їжу доставку. В робочі дні воно менше падає, і там, як правило, тільки оце
подвійний на витрата часу онлайн. До чого це приводить? Що реально 8 годин за робочий день, за 5-денний робочий тиждень 40 годин не заробляєш. Можна 30 заробити, скажімо так. По 6 годин, вважайте, подвійний це 12, і ще 4 години на щось залишається в день. Якщо сон ще віднімати. Щось можеш кудись з'їздити чи щось зайнятися, але це теж дуже накладно. І, звичайно, наступає втома. Тому 40 годин за тиждень, за 7, скажімо, робочих днів, це максимум, що вдається заробити. Щось я проїхав не туди. Нічого. Так, я. А, отак.